Бо зараз у нас на зв'язку Вадим Денисенко, радник міністра внутрішніх справ України. Пане Вадиме. Доброго ранку. Добрий день ще раз. Вже теж плутаюся, ми вже з вами бачилися. Хотіла запитати, у нас тут є зведення від Генштабу стосовно того, що російські фашисти готуються брати лівий берег Києва. Ну, хай спробують на Троєщину знайти, звичайно. Після оболоні їм там мало не покажеться, але чи це реально? Ну, дивіться, Генштабу краще видно. Тобто Генштаб, якщо говорить, значить вони знають, що вони говорять. Тобто в даному випадку ми розуміємо все те, що робить зараз російська армія, ми розуміємо про те, що вони зараз на правому березі отримали достатньо серйозний відпір. Тобто їх відкинули в Мощині, їх відкинули в районі Бучі, Гостомеля, і зараз вони, в принципі, звичайно, вони будуть пробувати перебиратись до Києва іншими шляхами. В принципі, в цілому, ми протягом останніх цих днів, з того моменту, коли стало відомо про цю величезну 60-кілометрову колону, ми відслідковуємо повністю, куди вони рухаються, як вони рухаються, що вони збираються робити. Кілька днів вони пробували на правому березі закріпитися, підійти до Києва з цієї сторони, зі сторони Житомирської траси. Поки їм цього не вдалося, і зараз, очевидно, все ж таки вони будуть пробувати шукати якісь інші обхідні шляхи. Ну, значить, будемо їх зустрічати ще тут. Кілька днів тому ми зупинили їх біля Баришівки, ну, значить, будемо зупиняти і далі. Їм там не сподобається, я вас запевняю. Була інформація про вибух снаряду в Харкові біля черги аптеки. Це повідомляв журналіст Цеплієнко. Наша харківська кореспондентка не змогла це підтвердити. У вас є інформація стосовно цього? Ну, поки що у мене підтвердження цього немає, але і спростувати я теж поки ще не можу. Тобто, в принципі, давайте почекаємо трошки ще на те, наскільки це правдива інформація. Тобто, станом на зараз я цього підтвердити і спростувати не можу. І ще була інформація стосовно фосфорних бомб. Вона була тільки від Олексія Білошицького, і більше ніхто про це не повідомляв. Це правда чи ні? Ну, дивіться, тобто, в принципі, зараз ця інформація доперевіряється. Тобто, поки що, попередньо була така інформація, справді це говорив Білошицький, про те, що це були фосфорні бомби. Зараз це перевіряється. Я думаю, що ближче до вечора ми вже точно дамо відповідь, чи правда це, чи ні. Але те, що вони творять безпреділи, те, що відбувається зараз в тому самому, ну, це було попасно говорилось про Луганську область. Uh-huh. Але те, що робиться в Ізюмі, те, що робиться Волноваха, те, що робиться Маріуполь, тобто, ну, це все гуманітарні катастрофи, це все знищення будь-якої цивільної інфраструктури і будь-яких можливостей, і заборона, і неможливість людям виїхати з цивільним людям виїхати з цих територій, тому що ці люди стають заручниками Володимира Путіна. По гуманітарному конвою президент Зеленський нам сказав, що десь за 2 години має дійти до Маріуполя. І, на жаль, це не перший конвой, який туди йде, і ми не знаємо, дійде чи ні. Є якісь прогнози у вас, розрахунки? Ну, в принципі, я тут можу тільки додати, що нам потрібно чекати, нам треба тримати кулаки, і нам треба сподіватися, що вони зможуть зайти до Маріуполя. Тому що, ну, ми всі знаємо, що відбувається в Маріуполі. Маріуполь – це вже не просто складна ситуація, це ситуація на грані гуманітарної катастрофи. Там ідуть виключно гуманітарні вантажі, там є представники Червоного Хреста, церков. Тобто, ну, в даному випадку вже не пустити його, ну, це буде абсолютний виклик будь-яким нормам, людським нормам, які сподіваються все-таки, що у Путіна вистачить розуму цього не робити. Але ще раз хочу сказати, поки що до останнього часу зриви всіх гуманітарних конвоїв, які були щодо Маріуполя, я впевнений, що вони давалися виключно із Кремля, виключно з кабінету Володимира Путіна. Є ще інформація про те, що від Генштабу, до речі, що Росія збирається перекинути в Україну якісь там миротворчі війська з Нагірного Карабаху. І в ході цього перегруповання їх готують додаткові підрозділи для ведення бойових дій на території України. Це йдеться про переміщення 800 військовослужбовців 102-ї військової бази Гюмрі в Вірменії. Ну, власне кажучи, зараз ми розуміємо про те, що росіянам катастрофічно не вистачає живої сили.
Після того, як було знищено 30 батальйонно-тактичних груп, ну, знищено, мається на увазі, підірвано їхню бойову готовність, їм катастрофічно не вистачає людей. Тому вони пробують брати військовослужбовців будь-звідки. Тобто, те, що перекидається із Північного флоту, із Тихого океану перекидаються частини. Те, що із Вірменії, там всього 4 тисячі, контингент складає 4 тисячі людей, це всіх, не тільки військових, взагалі вся ця база з 4 тисячі росіян. Тобто одну четверту, по суті, або навіть одну третю бойового складу вони перекидають зараз в Україну, тому що вони, їм потрібно робити ротації, їм потрібно робити оновлення бойового складу. Бойовий склад деморалізований, бойовий склад багато де не хоче просто воювати. І тому вони зараз роблять все від себе залежно, щоб поповнити ряди своєї армії. Тобто, ну, хочуть 800 людей їхати з Вірменії, ну, добре, ми їх зустрінемо тут також. Ми всіх радо зустрічаємо, ми всіх радо закопуємо потім. Так, так, так. Дякую, пане Вадиме, за роз'яснення оперативної ситуації. Це Вадим Денисенко, з нами був радник міністра внутрішніх справ України. Ну і є ще коментар. Дякую. Дякую вам.